І до військових пенсій. Коли розпочнеться перерахунок на Дніпропетровщині, спитаємо у нашої гості Тетяни Лень, заступниці начальника управління застосування пенсійного законодавства. Вітаю вас, пане Тетяно. Отже, коли розпочнеться проведення перерахунку? 21 лютого Кабінетом міністрів України прийнято постанову номер 103, яка передбачає проведення перерахунку військових пенсій, який був так довго очікуваний нашими військовими пенсіонерами. Відповідно до частини 4 статті 63 Закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, перерахунку підлягають пенсії у разі збільшення грошового забезпечення для відповідних категорій військовослужбовців та пенсіонерів інших силових відомств. Саме тому постанова 103 визначає порядок проведення майбутнього перерахунку пенсії. Угу. В якій стадії зараз цей процес і які дії вживає саме пенсійний фонд для забезпечення? Перший етап виконан пенсійному фонду фондом в першу чергу – це направлення списків осіб, які підлягають перерахунку, до відповідних уповноважених структурних підрозділів силових відомств. Це Збройні сили України, Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ України, Фіскальна служба, Виконавча кримінальна служба та інші силові відомства. На підставі наданих списків будуть надані довідки окремо на кожну особу щодо розміру грошового забезпечення для проведення перерахунку пенсії станом на 1 березня 2018 року. Скажіть, а яка кількість військових пенсіонерів в області? Хто з них підлягає перерахунку, а хто ні? Перерахунку буде підлягати 38 763 особи. Це пенсіонери всі, яким пенсії призначені до 1 березня 2018 року. Не підлягають перерахунку. Це пенсії призначені поліцейським, які звільнялися з 7 листопада 2015 року. Розмір грошового забезпечення в них вже визначено 988 постановою і відповідає нормам діючого сьогодні законодавства. А в чому суть цих перерахунків? І я так розумію, там є черговість. Комусь в першу чергу перерахують, а комусь в другу? Так. Перерахунку підлягають, ну, спочатку зупинимося на тому, що перерахунку підлягають пенсії колишнім особам начальницького рядового складу органів внутрішніх справ. Перерахунок зазначеній категорії осіб буде проводитися за нормами постанови Кабміна 988. Розмір грошового забезпечення буде враховувати в себе посадовий оклад, оклад за військовим спеціальним званням, відсоткову надбавку за вислугу років, а також додаткові види грошового забезпечення, надбавки, доплати, підвищення та премії в середніх розмірах за січень 2016 року. На підставі наданих довідок буде проводитися перерахунок з 1 січня 2018 року, а потім обчислюватись доплата, починаючи з 1 січня 2016 року по 31 грудня 2017 року. Зазначена доплата буде виплачувати при наявності фінансових ресурсів Державного бюджету України, розпочинаючи з 2019 року, окремою сумою до кожної пенсії в розмірі 50% між раніше отриманою пенсією і обчисленою за нормами перерахунку пенсії. А в 2020-му ця окрема сума до виплати буде складати вже 100% від збільшення пенсійних виплат. Що стосується військовослужбовців, то перерахунок буде проводитись їм за нормами 704-ї постанови Кабінету міністрів України. Грошове забезпечення буде визначатися на 1 березня 2018 року. В складові грошового забезпечення будуть входити посадовий оклад, оклад за військовим спеціальним званням, а також відсоткова надбавка за вислугу років. Перерахунок буде також здійснюватись на 1 січня 2018 року, але виплати будуть йти наступним чином. Протягом 2018 року буде виплачуватись 50% від розміру обчисленої за новими нормами пенсії і раніше призначеної. В 2019-му ця сума буде досягати 75%, а в 2020-му вже 100% від перерахованої пенсії. Ну і як підсумок, давайте ще раз акцентуємо увагу, коли, якого числа будуть от перші грошові виплати, коли люди на руки почнуть отримувати? Перерахунок буде здійснюватись на підставі, як я вже казала, довідок, які надаються силовими відомствами на кожну особу. Вже з понеділка розпочнеться надання цих довідок.
Напрацювання буде кожній особі окремо відбуватися протягом березня-квітня місяця. Пенсійний фонд України зробив все можливе, щоб відпрацювання кожної довідки, це ж особисто людини стосується кожної, відбувалося протягом 1-2 днів. І не чекаючи наступного фінансування пенсії квітня місяця, додатковими відомостями почнеться виплата за різниці в пенсіях за січень-березень місяць 2018 року. І, думаю, до перших чисел травня вся робота по проведенню перерахунку буде закінчена. Скажіть, ну от як фахівець досвідчений, оці строки, вони реальні, чи все-таки вас ви поспішаєте, щоб якомога швидше? Чи це об'єктивні строки, за які ви встигнете все реалізувати? Це об'єктивні строки. В зв'язку з тим, що люди чекали цей перерахунок, вони хочуть отримати ці кошти, Пенсійний фонд зробить все можливе і неможливе для того, щоб вони їх отримали. Отримали своєчасно і саме в березні-квітні місяці. Дякую. Нагадаю, у нас в гостях була Тетяна Лень, заступниця начальника управління застосування пенсійного законодавства. Ми говорили про перерахунок пенсій військовим пенсіонерам.